«Козацька звитяга» – це програма історичних розслідувань про загадки, таємниці та невідомі сторінки історії Південної України. Найнесподіваніші гіпотези, маловідомі факти, забуті легенди та перекази у викладі істориків, краєзнавців та дослідників. Старовинні козацькі методи виживання та самозахисту в демонстрації майстрів бойових мистецтв. Історична аналітика та спроба дізнатися нове про минувщину цієї землі від авторів унікального проєкту. Все це та багато іншого у програмі «Козацька звитяга». Острів Хортиця розташований на перехресті сухопутних та водних шляхів, коли саме тут було місце закінчення судноплавного русла Дніпра та початок дніпровських порогів. В старому руслі Дніпра існувала стародавня переправа біля балки Наумової, яка була добре відома скіфам. У середньовіччі острів лежав посередині шляху із варягів у греки. Був північним пунктом перебування суден давньогрецьких мореплавців. Як пристанню, базою та місцем відпочинку островом користувалися і русичі. За часів запорозьких козаків на Хортиці знаходилося верф. Отже, сьогодні розкажемо про судноплавство і кораблі, які будувалися на острові. Козаки мали свій бойовий флот задовго до появи на Чорному морі московитів. Їхні славні морські перемоги оспівувалися відомими поетами, а військова тактика бралася за приклад знаменитими європейськими мореплавцями. Сучасник козаків, військовий спеціаліст італієць Гваньїні у своїй книзі під назвою «Хроніка європейської Сарматії», що вийшла 1578 року, констатував: водою козакам завдати шкоду неможливо, оскільки жодна морська галера чи бот не пройде через дніпрові пороги. Козаки проходять через них на чайках, опускаючись і піднімаючись на мотузках. Раніше у такий спосіб долали пороги руські дружини під час походів на Константинополь. Отже, якби не пороги і козаки, то турки давно б заполонили Подніпров'я. Традиція будування і малих човнів, і більших, і військових, і торгівельних, або для вантажних. Однаково, якщо через призму Хортиці на це дивитись, то однаково я б пов'язував би з населенням, яке тут мешкало. Від часів Київської Русі, коли це ментальна пам'ять, як на мене, розумієте, існує поселення. В ньому живуть люди і розповідають від діда до онука про те, як тут проходили флотілії князів. А їх йшло тисячі тих кораблів відразу. Це добре відомо з літописів. Згадуються походи по 2000 човнів, а точніше насадів і лодій. Є згадка про 10 тисяч. Човни запорозьких козаків були двох видів – річкові та морські. Перші – туби, каяки, баркази та байдаки – використовувались у мирних цілях для рибальства. Морські ж судна запорозьків називалися чайками і мали військове значення. Саме з них був сформований грізний запорозький флот. Конструктивно козацька чайка увібрала в себе досвід суднобудування часів Княжої Русі та вікінгів, а також морський досвід країн Середземномор'я. Це міцне, маневрове, швидкохідне, вітрильно-веслове судно класу «Ріка-море». На чайках козаки на рівних могли протистояти потужному флоту Османської імперії як у прибережних водах, так і у відкритому морі. На будівництві кожної чайки працювало не менше 60 осіб протягом 15 днів. За кілька тижнів на Січі можна було виготовити від 30 до 100 човнів. Суднобудування, воно було наскрізним таким явищем,
І починалося, скоріше за все, з цих самих зимівників, які були орієнтовані на рибальство. Другим місцем будування човнів, звичайно, була Запорозька Січ і ті поселення козацькі. За даними, які існують, ми знаємо ці місця, як їх називають скарбниця. Це були важкодоступні, таємні місця, які козаки ховали, де в них починалося будівництво, вони там здійснювали будівництво. Це будівництво, суднобудівництво, воно вимагало величезних ресурсів. У чайку поміщалося від 50 до 70 козаків з озброєнням та боєприпасами, включаючи артилерію. Сюди ж вантажили продовольство – сухарі, копчене м'ясо, варене пшоно чи кашу, ячмінне борошно і взагалі все, що було необхідне козакам під час походу. Служба на чайці, як свідчать очевидці, була вкрай важкою. Її екіпаж перебував під палючим сонцем, дощем на вітрах і хвилях. Веслували переважно у три зміни, а складні обставини вимагали від екіпажу великого психічного та фізичного навантаження. Усі труднощі морського походу враховувалися під час суворого відбору. Неспроможних витримати службу на чайці не брали. Козаком вважався лише той, хто взяв участь у морському поході. Всі ці човни, як би вони там не відрізнялися свої основи, чи то човен довбанка, чи кільова основа, чи там є два загострення на носі і на кормі, тобто чи є корма і ніс окремо, вони всі використовувались для перевезення вояків, для висадки десантів, для боротьби з кораблями супротивника, для проведення рейдів, для проведення диверсій. І вони використались приблизно в одних тих самих умовах. Це понизя Дніпра і Чорноморське узбережжя. За часів гетьмана Петра Сагайдачного запорожці панували на Чорному морі і були найкращими в Європі морськими піхотинцями. Майже всі тогочасні монархи для виконання найскладніших військових завдань запрошували саме українських козаків. Успішне виконання бойового завдання екіпажем і флотилією і перемоги козаків на морі ґрунтувалися на взаємозалежності, колективних зусиллях і суворій дисципліні. Існують також свідчення про використання запорожцями власних підводних човнів. Також уславилися запорозькі лоцмани, в родинах яких передавалося секретне знання про подолання дніпровських порогів. Козацький ніж. Він був завжди вірний товариш і супутник козака. За допомогою ножа козаки могли здобути собі їжу в степу, відбитися від ворога, захистити свою волю. Козаки були прекрасними майстрами рукопашного бою проти ножа і з ножем. Сьогодні ми покажемо методи та прийоми бою беззбройної людини проти ножа за козацькою традицією. Коли супротивник загрожує вам ножем, варто тримати безпечну відстань, щоб вас не дістали ножем. Якщо не вдається втекти і уникнути небезпеки, вишукуйте момент, щоб перекрити суглоб супротивника, притиснути його кінцівку зі зброєю до його руки, приблизитись, нанести шокуючий удар, збити його з ніг, утримуючи лікоть, і нанести шокуючий удар, відібравши ніж. Як безпечно відібрати ніж, коли вам погрожують ножем і заставляють щось віддати? Сміливо знімайте куртку, пальто, плащ, віддавайте своєму нападнику, накидуйте його на ніж, берете ніж залежно, безпечно, і викручуєте ніж, і ви вже стаєте в виграшній позиції. Наші предки казали, без нужди не виймай, без слави не вкладай. Для козацьких човнів пристаню служив тиховод, який йшов за правим берегом острова Малахортиця і впадав у гирло Балички навпроти. У 1736 році, під час російсько-турецької війни, на острові Хортиця була створена лінія укріплень та верф, де велося будівництво військових суден. Ліс для цього доставляли з далеких місць, вище по Дніпру, через пороги. У 1738 році сюди з походу на Чорне море на зимівлю повернулись козацькі кораблі, але весь особовий склад загинув від чуми. Близько 40 кораблів
пішло на дно Дніпра. Згодом на околицях острова Хортиці в урочищі Царська пристань адміралом Дерібасом була заснована Дніпровська корабельня. У 18 столітті, мені здається, не випадковим, що російський уряд під час російсько-турецької війни 736-39 років звернувся до козаків, тому що вони, в них були знання, досвід території, досвід ведення військових дій, розвідки, проведення розвідки, рейдів. В них були знання і досвід суднобудування специфічних для цієї території суден. І верф, яку тут заклали в 1738 році, ну, наказ був ще в грудні 37-го році, вона отримала назву Запорозька верф. За часів козацьких морських походів та розвитку судноплавства збереглися старовинні приказки-примовки. Не дивися, уражий турче, на воду, а дивись під воду. Били турка на воді, били під водою. А це свідчить про українську міць та козацьку звитягу. Хортиця відкриє свої численні таємниці тільки тим, хто на це заслуговує. Як казали запорозькі лицарі, козак вогні не горить, у воді не тоне і під водою не згине. На то він і козак. В наступних випусках козацької звитяги ми продовжимо мандрувати великим степом, досліджуючи його історію, природу та особливості. Чимало таємниць приховує ця земля, тож гайда разом шукати відповіді на загадки.